читав всі мої складні. Трошки нам тренер говорили, роздівав ці домини, і як бачите, зразу з перших очів там побачили, що зразу зробили. Коли зробили пенальті, були якісь сумніви, хто його буде бити? Ні, хлопці зразу спитались, як мені розглядати, я сказав так. Ти більше, думаю, зроблю сам подарунок на день народження. Ну, день народження як відзначив? Якось відзначав на день народження? Як от перед грою день народження? Ні, ну, день народження не відзначав, тому що в нас і гра була, тим більше ніяк. Ну, хіба вже зараз після гри там сядемо, хлопцями соколи, в автобусі чи на базі. Окей, дякую.